Доброго вечора, шановні. Ви знаєте, я оце підходжу до цього кущика. І мені кажеться, треба відкрити таку рубрику. Вперше бачу. От я вперше бачу таку красу. Ну, не бачила. Ну, подивіться. Отаку красу ви бачили? Ви звертали на це увагу. Ще й тут перчик. Бачите? Подивіться, яка краса. От все. От зараз іще одну покажу красу. Теж саме можна сказати. Я вже показувала, але все одно можна сказати. Ну, подивіться. Вперше бачу отакі чорнобривці. Отакої краси. Бачите? Ну, нічого не можу сказати. Як це правда? Походжу, полюбуюся, думаю, ну скажу, що на душі лежить. Оце така краса. І оце зараз дощ збирається. Пташки отут, от у цьому, у цій ялинці. Ну, на випередки, одні перед одними, одні перед одними. Оце така краса. От я під... Так, вони тут в дереві. На випередки. Ви бачаєте, якщо я вас по пустякам відірвала? Але такі моменти. Моя верба, бачите? Другий рік її. Ні, це третій. Росте. І покровка росте. Осіння айстр. Рогіз. Краса. Бувайте здорові.